Доброго дня, шановні учасники конференції! Дозвольте представитись. Інна Гайова, доцент кафедри художнього моделювання костюма Київського національного університету технологій та дизайну. Сьогодні я представляю вам роботу, присвячену українському мистецтву авангарда початку ХХ століття. Мистецтво, про яке ми будемо говорити, досить складне. Воно йшло попереду свого часу і несло із собою багато цінних, навіть недосяжних ідей. Це мистецтво, яке зароджувалось, розвивалося та, на жаль, не було повністю реалізовано. Але ми бачимо, як відкриття та новаторські рішення авангардистів продовжують розвиватися і проявлятись, наприклад, у сучасній моді. І сьогодні відомі майстри дизайну формують вже новий сучасний авангардний напрям. Для нас дуже цікаво, в чому саме полягає зв'язок між авангардним мистецтвом початку ХХ століття і сучасним дизайн-проєктуванням. Як відомо, сьогодні необхідним інструментом в роботі дизайнера є асоціативно-образне мислення. Дизайнер перебуває в постійному пошуку прийомів і засобів передачі ідейного змісту костюма. І саме ця мета – передавати зміст – завжди домінує в роботах авангардистів, підкорюючи всі існуючі норми і канони мистецтва. Яскравим проявом цього мислення стає безпредметна композиція, елементи якої мають символічне значення і будують образи, вступаючи в діалог з підсвідомістю людини. Оскільки розробка костюма в багатьох випадках унеможливлює використання предметних асоціацій, заснованих на образах матеріальних об'єктів, особливого значення набуває саме така безпредметна або, як її ще називають, формальна композиція. Формальна асоціативна композиція використовує абстрактні елементи – крапку, лінію, пляму і колір. Завдяки відсутності відволікаючих реалістичних форм, ідея подібної композиції проявляється в концентрованому вигляді. Як ми знаємо, створення такої композиції лежить в основі розробки асоціативної форми в дизайні. Для нас важливо, що саме формальна композиція є видатною рисою авангарду, оскільки вона у найкращий спосіб передає сенс, а передача сенсу була абсолютним пріоритетом в творчості авангардистів. Ми спробували розібратися, в чому саме авангардисти були новаторами. Чому ми прагнемо воскрешати і розвивати їхні ідеї, розгадувати символіку їхніх робіт? Мистецтво авангарду – це перш за все звернення до підсвідомого, де ключем до розуміння є символ. Авангардисти протиставили своє бачення академічній школі живопису, продемонстрували новий підхід, концепція якого полягала у відмові від форми. Для них характерне – порушення пропорцій, використання первинних форм і кольорів, вираження думки мовою знаків і асоціацій. Головна ідея в їхніх роботах часто завуальована. Дивлячись на них, ми можемо нескінченно відкривати нові грані сенсу. Філософія авангардистів полягала в усвідомленні високої ролі мистецтва, здатного виявляти і врівноважувати дисгармонію суспільного мислення. Пошук духовності об'єднував такі різноманітні напрями, як абстракціонізм, кубізм, супрематизм. Вони змогли протиставити глибоку психологічність і духовність всьому незначному і буденному. В духовному просторі авангардного театру яскраво простежується ідея катарсису, що сходить до Аристотеля і грецьких трагедій. На тлі західноєвропейського авангардного мистецтва 20-30-х років український авангард вирізняло особливе національне звучання, що було пов'язано з попередніми історичними подіями. Українські авангардисти – це художники, які намагалися не тільки реалізувати свій потенціал і свіжий погляд на мистецтво, а й прагнули відродити вікову культуру свого народу. Після років заборони на українську мову з боку царського режиму зародилась надія на культурне відродження. Особливу роль відіграє той факт, що після революції 17-го року мистецтво авангардистів було спочатку дуже співзвучно вимогам нової влади, позбавлене розкоші і надмірностей, спрощене на перший погляд, доступна широким масам подача та виразна плакатна стилістика.
Але незабаром настає прозріння. Розуміння трагічних реалій нових політичних змін породжує відчай. Далі ми спостерігаємо, як змінюється зміст їхніх творів, як абсолютно по-іншому розставляються акценти. На жаль, творчість авангардистів України не могла розкритися повною мірою через жорстокі репресії з боку влади. Але все ж нам доступні оригінальні самобутні зразки. Серед них твори образотворчого мистецтва, музики, літератури, а також мистецтва театрального оформлення. Важливим джерелом творчості авангардистів було українське бароко. Охоплені ідеєю піднесення національної самосвідомості, авангардисти надихалися народною творчістю, керамікою, вишивкою, писанками, що привнесло в світ авангарду барвистість і теплоту. Національні культурні символи, український костюм, орнаменти, елементи декоративно-ужиткового мистецтва стали характерною особливістю української авангардної сценографії. Національне звучало в кольорах, українських пейзажах, як це було в творах Мурашка, Бурлюка, Кричевського. Важливо також зазначити, що український авангард спирався багато в чому на численні й різнохарактерні європейські джерела, оскільки художники подорожували за кордон, навчалися в Європі, оберталися в західних богемних колах. Розуміючи прогресивність європейського мистецтва, але залишаючись патріотами свого народу, вони прагнули зробити свої твори національними за формою і західними за змістом. Неоцінений внесок в розвиток авангардного театру України зробили Лесь Курбас, режисер і теоретик театру, художники Хвостенко-Хвостов, Екстер, Мелер, Петрицький та багато інших. На завершення хотілося б підкреслити, що українським художникам-авангардистам належить роль новаторів, які вперше об'єднали стародавнє мистецтво, народну творчість і західноєвропейське мистецтво 20-30-х років. Сьогодні, як ніколи раніше, нам близька їх творча концепція, оскільки вона була спрямована на відродження національного духу у важкий для нашого народу час. Разом з тим, нас цікавить їх творчість, тому що вона є основою ідеї використання безпредметної асоціативної композиції в дизайн-проєктуванні. З творчої спадщини художників-авангардистів сучасна школа дизайну взяла на озброєння наступні принципи і підходи. Домінування сенсу над формою, використання символів і архетипів, інформативність форм і кольорів, еклектика, цитування знакових елементів народного костюму. З огляду на актуальність формування національної самосвідомості та тенденції світової моди, рекомендується подальше вивчення та використання зазначених принципів і підходів в дизайн-проєктуванні костюму. Щиро дякую за увагу!